Вітаю! На календарі середа, 19 грудня. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії працює Світлана Бабуська. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Брифінг поліції. Підготовка до виборів. Свято близько. Запалення головної ялинки краю. День Святого Миколая. Урочисте відзначення. Вчора, 18 грудня, президент України Володимир Зеленський підписав розпорядження про призначення нового голови Мукачівської РДА. Як стало відомо, ним став Олександр Радиш. Варто зазначити, Олександр Радиш у минулому успішний фотограф. Його роботи виставлялися на фотовиставках різного рівня. На Тячівщині внаслідок вибуху котла загинула людина. Про це повідомляють на сторінці «Закарпатгаз» у мережі Facebook. Трагічний випадок стався у селі Тересве. Там внаслідок вибуху твердопаливного котла загинув 47-річний чоловік. Зазначається, що інцидент не пов'язаний із використанням газу у побуті. Дональд Трамп став третім президентом в історії США, якому оголосили імпічмент. Це ще не крапка в так званому «Ukraine Gate», через який нашу країну щодня згадують по всіх каналах Америки, але кінець першого розділу. Ухвалені дві статті імпічменту – зловживання владою та перешкоджання роботі Конгресу. За імпічмент проголосували майже всі демократи і єдиний незалежний конгресмен. Водночас всі республіканці висловилися проти. Сам Трамп відреагував, не підбираючи слів. 19 грудня в Головному управлінні Національної поліції Закарпаття відбувся брифінг, присвячений роботі поліції під час виборчого процесу до ОТГ області. Під час зустрічі з журналістами учасники брифінгу прозвітували про зафіксовані порушення на минулих виборах та прозвітували про готовність до проведення виборів до ОТГ Закарпатської області. Більше знають мої колеги. 22 грудня у 9 ОТГ на Закарпатті пройдуть місцеві вибори. А вже сьогодні поліцейські Закарпаття провели брифінг на тему забезпечення правопорядку та безпеки під час виборів до об'єднаних територіальних громад Закарпатської області. Наразі вжито вже низку превентивних заходів. Особовий склад буде нести службу на посиленому варіанті. Створені додаткові слідчо-оперативні групи. Задіяні підрозділи вибухотехнічної служби, залучені також інші правоохоронні органи до забезпечення публічної безпеки. Під час брифінгу прозвітували також про зафіксовані порушення під час проведення минулих виборів. Наголосили на тому, що за будь-яке порушення обов'язково є покарання у правовому полі. У нас за цей рік було внесено до ЄРДР 26 кримінальних проваджень. 15 з них слідством вже скеровано до суду. 3 провадження у залишку триває досудове розслідування, 8 було закрито. Із скерованих до суду найбільше проваджень було скеровано за статтею 158 прим. 1, тобто видача бюлетеня особам, які не мали права отримувати даний бюлетень, або взагалі які на момент виборів перебували за межами держави. Підготовка щодо забезпечення правопорядку та безпеки під час виборів до ОТГ у Закарпатті триває вже з понеділка. Щодо забезпечення правопорядку, хочу повідомити про те, що починаючи з понеділка, ситуаційні центри Головного управління Національної поліції Закарпатської області працюють в цілодобовому режимі. Здійснюється збір відповідної інформації, інформування керівництва та Національної поліції України. Крім того, працівниками поліції вже забезпечується правопорядок на територіальних виборчих дільницях, які вже отримали документацію, яка була надрукована. Решта ще чекає чергу в отриманні документації з друкарень і аналогічно заступають донесення служб. На кожну виборчу дільницю буде забезпечено не менше 2 працівників поліції. Будуть створені відповідні резерви з числа співробітників як територіальних відділів поліції, Головного управління Національної поліції Закарпатської області, а також спецпідрозділів роти поліції особливого призначення та патрульної поліції Закарпатської області. Відповідні сили і засоби Закарпатської області Національної поліції готові до виконання тих поставлених завдань щодо забезпечення правопорядку. І, користуючись нагодою, хотів би теж звернутися до всіх мешканців нашого краю. Не будьте байдужими. Всі випадки порушень законодавства просимо негайно інформувати органи Національної поліції, а також не порушувати виборче законодавство.
На Львівщині у місті Стрий зайнялося сміттєзвалище. Чорний стовп диму було видно за десятки кілометрів. Приборкували вогонь 30 рятувальників, але через сильний вітер полум'я швидко поширювалося. Дим був настільки густим, що рятувальникам довелося працювати у масках. Надвечір вогонь вдалося локалізувати. Понад півсотні прибічників незалежності Каталонії зазнали травм під час зіткнень із поліцією. Сутички почалися неподалік стадіону, де у той час відбувався футбольний матч між місцевим клубом «Барселона» та столичним «Реалом». Протестувальники звели барикади на одній із прилеглих до спортивної арени вулиць і згодом підпалили їх на сміттєві баки. Поліцію закидали пляшками та камінням, та відповіла спеціальними пінопластовими снарядами. 17-річна американка викрила літак і врізалася у паркан аеропорту. Дівчина пробралася на летовище у штаті Каліфорнія через огорожу з колючим дротом та зайшла до невеликого літака. Той примудрилася завести і зробити коло з літною смугою, а потім врізалася у паркан. На щастя, під час аварії не постраждали ні інші літаки, ані люди. У Румунії пасажирський поїзд врізався у вантажний. Постраждало 11 людей. Рух на залізниці був певний час заблокований. Поліція наразі опитує машиністів і намагається з'ясувати обставини зіткнення. Найбільше запитань до керівництва залізниці, бо досі не зрозуміло, чому пасажирський потяг пустили на ту саму колію, де стояв вантажний. У Мукачеві зловмисник провіз на капоті поліцейського. Зі слів очевидців, чоловік намагався втекти, але на його шляху опинився працівник поліції. Коли правоохоронець опинився на капоті автомобіля, чоловік продовжував їхати ще близько 2 кілометрів. Про стан поліцейського та дії правоохоронців поки що невідомо. За непідтвердженою інформацією, помешканці злочинця пізніше були знайдені наркотичні речовини. За позовами прокурорів Закарпаття судами задоволені 104 позовні заяви на загальну суму близько 430 мільйонів гривень. До прикладу, за реагування прокуратури господарським судом Закарпатської області затверджено мирову угоду, згідно з якою територіальній громаді села передано частину приміщень будівлі, яка до цього перебувала у незаконному володінні одного із товариств Тячівщини. Вказана нерухомість була збудована за кошти сільської ради та призначена для використання як торговий комплекс та адміністративні приміщення сільської ради. Вартість вказаних приміщень складає більше 1,5 мільйона гривень. Аналогічна угода затверджена Закарпатським окружним адміністративним судом у справі за позовом Хуської місцевої прокуратури. Чи не найбільша увага прокурорами приділяється захисту інтересів держави у сфері земельних відносин? Зокрема, у поточному році судами області у справах за позовами прокурорів у сфері земельних правовідносин постановлено рішення про повернення державі чи попереджено незаконне вибуття 72 гектарів земель. Загальна вартість цих земельних ділянок складає близько 411 мільйонів гривень. В Ужгороді прокуратура повернула територіальній громаді 4 земельні ділянки вартістю майже 7 мільйонів гривень, яку посадовці міської ради незаконно передали у приватну власність. У соціальній мережі Facebook опублікували обурливе відео. Користувачі соцмережі коментують неприпустиму, на їхній погляд, поведінку батьків, які вирішили налякати своїх дітей, запросивши в гості замість Миколая чорта. Ще більш обурила користувачів реакція батьків. У той час, як діти налякано плачуть, батьки просто сміються. Закарпатці кажуть, ніяк інакше, як знущанням над малечею, цей випадок не назвеш. Учасниками опублікованого відео вже зацікавилася прокуратура. Закарпаття в очікуванні снігу та відкриття лижного сезону. Через досить теплу погоду лижний сезон на Закарпатті затримується. Наразі ні на одному гірськолижному курорті снігу немає. За довгостроковим прогнозом погоди сніг випаде тільки на початку наступного тижня. Цікаво, що снігу майже нема навіть на самій високій горі Закарпатті – Говерлі. Запалення ялинки, парад миколайчиків, привітання, цікаві виступи та подарунки. У Мукачеві відбулося офіційне запалення вогнів на головній ялинці міста. На святковому заході були і журналісти М-студіо, тож далі більше. У Мукачеві засяяла головна красуня міста – новорічна ялинка. З нагоди урочистого запалення вогнів на головній площі міста зібралися сотні мукачевців. Всі в очікуванні святкової програми. Такі свята треба чим побільше влаштовувати. Це дуже великий позитив як для міста, так і для населення, для містян, для всіх.
прийшли подивитись на святих Миколайчиків, пофотографуватися. Бачу дуже багато дітей. Ну і святкують. Мукачівці кажуть, попри весняну погоду на вулиці, завдяки святу легко поринули у новорічну атмосферу. Ну як не прийти? Звісно, ми приходимо з дітьми, з внуками приходимо. Всі готуються, ми готуємося. Ну, ялиночка, як звичайно, подаруночки. Головними героями свята стали учасники параду «Святі Миколайчики», які порадували присутніх традиційною урочистою ходою та запальними танцями. Це цікаво, дарити дітям радість, інтересно, де всі підходять, як, ой, давайте сфоткаємося, це дуже цікаво. Репетиція в нас була одна перед виходом, нам сказали, що, куди, як і коли. Сьогодні студенти МДУ вирішили подарувати людям гарний настрій, привітати з прийдешнім святом, святом Святого Миколая. Святкову програму продовжили й дорослі артисти міста. Завершили святкування солодкими подарунками для малеч. 18 грудня у центрі Будапешта в базиліці Святого Іштвана відкрилася фотовиставка «Ярослав Мудрий. Дипломатія через династичні шлюби» з концертом класичної музики у виконанні українських музикантів Угорщини. Виставку у лицарській залі базиліки відкрила посол України в Угорщині Любов Непоп. Відкриття завершилось концертом класичної музики у головній залі базиліки у виконанні українських музикантів Угорщини, який був організований спільно з Українським національним товариством Угорщини. День Святого Миколая щорічно відзначається в Україні 19 грудня. Малюки з нетерпінням чекають цього дня, адже він обіцяє подарунки та гарний настрій. Та у День Святого Миколая важливо не забувати про святкову літургію, під час якої віддаємо шану чудотворцеві. Про відзначення свята на Закарпатті у наступному сюжеті. За давньою традицією, 19 грудня відзначається День Святого Миколая. Ще з самого ранку дітлахи заглядають під подушки або в черевички, щоб знайти там приємні подарунки. Але найголовніше цього дня віддають шану чудотворцеві. Для цього навідуються до церкви на святкову літургію. Святий Миколай був чудотворцем, і ну, в нашій сім'ї ще здавна було заведено власне в цей день ходити до храму, до служби, і ну, так традиції збереглись. Миколай, або звичніше Святий Миколай, це римський священник. Його називають також Миколаєм Чудотворцем або Миколаєм Угодником. Він є, як сказано в його тропарі, правилом віри і образом кротості. Правилом віри, тому що він був в першу чергу хранителем святих канонів, хранителем вірності Святій Православній Церкві. Він був єпископом, який захищав ту приємність, яка була передана Христом, апостолам, апостоли передали єпископам. Образом кротості, тому що він уособлює собі любов один до одного, милосердя. Будучи єпископом, він прославився як добродітель, як милосердний священнослужитель, архієрей, який допомагав у скрутні часи людям. Миколі Чудотворцю моляться в різних життєвих випробуваннях, і, як свідчать люди, він скоро відгукується на молитві вірян. До сьогоднішнього часу за нього моляться, він є покровителем всіх путешествуючих, він є покровителем мореплавців, він є улюбленцем всіх дітей. І цей приклад жертовної любові, любові, яка була для Миколая, і сьогоднішній день передається до нас. Дітлахи в такий день отримують те, чого справді забажали у своїх листах до Миколая. Проте приємні подарунки передбачені лише для чемних діток. Тим, хто був пустуном, неслухняним увесь рік, святий Миколай приносить різочки. У нас має маленький, буде мати 6 років, він дуже вірить у Миколая. Він вчора йому 2 рази був Миколая, 3-й раз приніс йому палки, і він дуже розсердив за палки, бо він такий нечесний маленький. Зараз вони прийдуть одні, одна далеко, але це прийде. То правда, вона вже з вечора бабушка буде ходити Миколаю? Звісно, правда. Я казала, буде погано вести себе, бо паличку дітей, але, знаєте, то трошки обідно. Але, знаєте, треба і гладити, і цукерки, і все так, як у нас було колись. Це перша радість для діток. Святий Миколай – це із нашого дитинства, такий, як би кажуть, такий праздник. Ну і вірити треба в Миколая, щоб приніс кожному подарунки, щастя, мир на землі, саме найліпше. У Миколая дорослі просять вже не солодощів та чогось матеріального, а звертаються з проханням про міцне здоров'я, щастя та мирне небо над нашими головами. Щастя, здоров'я, сімейної благодати, удачі і Божого благословення. Тож бажаємо, щоб усі ваші бажання якомога швидше здійснилися і веселих вам свят!
Сезон новорічно-різдвяних свят в Ужгороді офіційно відкрито. Напередодні Дня Святого Миколая, 18 грудня, урочисто засвітилися вогні головної ялинки міста. На площі Театральній зібралася малеча та дорослі, які зустріли традиційний парад миколайчиків Святого Миколая, прозважалися з акторами Закарпатського обласного лялькового театру «Бавка» та подивилися виступи дитячих творчих колективів. У святкову атмосферу занурилися і мої колеги. Про настрої ужгородців та очікування подарунків – Ірина Ковальчук. На площі Театральній у центрі Ужгорода яблуку ніде впасти. Діти різного віку у очікуванні засвідчення вогнів головної ялинки міста. Красива, мені вона дуже подобається. Хороший настрій, вже чекаю дуже Святого Миколая, коли він прийде. Чекаю дуже подарунки. Вітаю всіх із святами та з Новим роком. Щастя, здоров'я. Очікую від свят. Гарно провести цей день. Подарунки, багато емоцій. Я би побажав усім здоров'я. Треба просто не здаватися, а якщо ти віриш особливо в Святого Миколая, то ти маєш далі вірити, бо він тобі принесе подарунки. Не просто треба подаруночки просити, можна ще і щастя в цьому році попросити. І ще щось можна і свого життя попросити. Або щоб він тебе захищав, він тебе буде обов'язково захищати. Дорослі не відстають від дітлахів, теж радіють святам, любуються ялинкою та хочуть подарунків. Дуже гарна красуня, струнка, гарно прикрашена. І найбільше багатство і прикраса її – це кругом діти одягнені в шапочки. Сюрпризів, звичайно, позитивних емоцій. Радіємо, всі радіємо. Тому що наближаються вже свята, ну і закінчується у нас семестр, це теж радість не дуже така у нас. Ну і чекаємо подарунків. Можемо і без снігу, головне, щоб з подарунками. Традиційна хода миколайчиків, виступи дитячих творчих колективів міста, розваги з акторами Закарпатського обласного лялькового театру «Бавка» так весело і атмосферно зустрічали Святого Миколая ужгородці та гості міста. Хто був вчений і слухняний, не обманював нікого. Вчився добре та відмінно, працювати звик сумлінно. Тата і маму шанував, слухався, не ображав. Всім отим сьогодні ввечері я щось приносу. Проте головна подія, яку всі так чекали, за мить. Побажати, щоб все погане залишилося у 2019 році. Щоб з таким чудовим настроєм ми зустріли новий 2020 рік. Щоб ви були щасливі, щоб ви були здорові, щоб у вас був мир, спокій і Божа благодать. Святом вас! Один! Всі разом! Два! Три! Ялиночка! Світи! Запалення вогнів на ялинці – фактично старт новорічно-різдвяних заходів у місті. Святкова програма обіцяє бути насиченою та цікавою. Ярмарок уже на тій стороні річці, на площі Шандора Петефі, також розкладається. Там будуть і гастрозона, і, звичайно, розважальна зона. Окрім того, багато буде спортивних заходів, вже традиційних до Нового року. Це і дзюдо, і плавання, і футбольний турнір. І, звичайно, що ляльковий театр, обласний муздрамтеатр підготували для дітей також свої новорічно-різдвяні програми. В цьому році, я думаю, велика кількість дітей прийме участь в цих заходах і зможуть отримувати насолоду, тому що все, що ми робимо, найголовнішим чином для дітей, це для них свято в першу чергу. На сьогодні у мене все, вже завтра пропоную дізнатися про таке. Підбили підсумки профорієнтаційний конкурс. Спортивне змагання – активна молодь. Таким був інформаційний випуск новин четверга. У студії працювала Світлана Бабуська. Дякую за увагу. Зі святом і до зустрічі.